12-й канал наживо з вами, аби інформувати і давати лише оперативно актуальну і точну інформацію. І зараз будемо говорити про навчання дітей дистанційне, яке почалося уже із понеділка. Ну, чи сядуть діти за парти? Ну і зрештою, як цей весь процес сьогодні налагодити? Особливо буду розпитувати і про те, що робити дітям, які приїхали з гарячих точок до нас на Волинь і безпосередньо до Луцька. У цій студії наживо Віталій Бондар, директор департаменту освіти Луцької міської ради. Пане Віталію, вітання вам. Вітаю вас. Ви знаєте, дійсно, насправді, в такий складний час ми з вами в цій студії говоримо, ковід пережили, але ж не думали, що зберемося в період війни говорити про те, як нам вчитися в цей такий, ну, дуже складний час. Як взагалі рішення було прийнято на основі Луцької громади, як іти на навчання і коли? Були рекомендації міністра освіти Сергія Шкарлета щодо того, що якщо область, відповідно, чи регіон, який безпосередньо не бере участь у військових подіях, має можливість, відповідно, відновити освітній процес, хоча б в дистанційному форматі, ось, власне, був, власне, такий методичний рекомендації. Ті методичні рекомендації були підхоплені, якщо не помиляюся, 14 регіонів по всій Україні, включаючи і Волинську область. Підготовлений був проект наказу обласним управлінням освіти. Власне, проект наказу щодо організації освітнього процесу в області підписаний, власне, начальником військової адміністрації Юрієм Погляйком. На основі цього наказу і Луцьк, і Луцька громада приступила до освітнього процесу, навели ми освітній процес. Правда, не зовсім в звичному форматі. Формат з використанням технологій дистанційного навчання, так правильніше буде говорити, такий онлайн-формат. Ось, власне, з певною пропозицією і з порадою для керівників закладів освіти перейти на асинхронний формат, тобто менше використання формату синхронності, відеоконференції на уроках, більше використання формату асинхронного. Дивіться, тобто я собі розумію, що сьогодні асинхронне навчання – це коли діти отримують завдання від вчителів. І так. Зайняті. Так, так. Фактично, асинхронний формат, він рекомендований взагалі Міністерством освіти, адже він безпосередньо не порушує жодного пункту санітарного регламенту, тому що є певні норми для використання ІКТ, власне, на під час заняття. Ось цей формат, який покликаний для того, щоб учень самостійно здобував певні знання, а вчитель є певним модератором освітнього процесу. Він контролює, систематизує знання учнів, контролює на вивченість того чи іншого матеріалу. Ось. Ну і, власне, також керівники закладів освіти, вони провели свої педагогічні ради 14 березня. І в закладах освіти, наскільки я знаю, що фактично погодилися про асинхронний формат, хоча з певними корекціями. Хтось, відповідно, також і має необхідність і змушений також провести урок той чи інший урок, наприклад, для дітей перших-четвертих класів і в синхронному форматі, тому що має бути якийсь фідбек саме, власне, освітнього процесу. Але, знову ж таки, скажу, що такого певного якогось такого змушення, щоб учень був на уроці в конкретний визначений час, нема, тому що ми всі розуміємо, ситуація така досить критична, не всі учні залишилися в громаді, не всі учні мають можливість, які виїхали за межі громади, долучитися до власне, синхронного режиму, чи взагалі навчатися навіть в асинхронному форматі, тому що, може, інтернету де нема. Ми все це розуміємо, що керівники закладів освіти йдуть на зустріч таким батькам, таким учням. Знову ж таки, і буде пропозиція така, знову ж таки, від нас, від департаменту освіти, що все-таки фіксація має бути присутності учня, але не з якоїсь такої, знаєте, що енки треба ставити, погані оцінки треба ставити. Все, звичайно, має бути на зустріч учнів з бачок освіти. Я так розумію, що асинхронне навчання, якраз ось те, про що ми зараз говоримо, коли діти отримують завдання і працюють вже вдома, на місці, в безпечних умовах, нагадую, щоб не навантажувати все ж таки систему інтернет, правильно? Це також само собою, тому що ми розуміємо, що зараз з перебоями працює система, так, власне, ну, і, а саме відеоконференція, відеозв'язок сильно чіпають трафік. Ви знаєте, батьки просили запитати, я знаю, що ці батьки дивляться цей ефір обов'язково, ви знаєте, а коли ж ми сядемо за парти? От ви десь так собі знаєте, коли ми вчора читали, у нас продовжений воєнний стан, ще от фактично до 26 квітня, трошки стало так сумно. Взагалі цей час, він ніяк не передбачає очної форми, я так розумію, правильно? Знаєте, якщо аналізувати роботу закладів освіти по всій Україні, аналізувати, то в першу чергу так скажу, що дійсно ті заклади, ці області, які прийшли на навчання, відновили освітній процес, вони прийшли в основному в дистанційну форму. Але є, наскільки я знаю, є певна кількість закладів освіти в певних областях, де прийшли і в звичайну форму навчання. Тобто, фактично, можливо і допустимо. Ну, маємо надію, що не будемо мати ні обстрілів, не будемо мати таких негативних явищ, які ми знаємо, і
по відношенню до міста Луцька, знаємо, по аеропорту, то маю надії такі, що ми відновимо і очне навчання, хоча так скажу, а учнів у нас фактично зараз немає такої кількості, яка була би на 1 вересня поточного навчального року. Тому що ми добре знаємо, що на сьогоднішній день майже 8 тисяч учнів наших здобувачів освіти, вони є за кордоном. За межами громади понад 10 тисяч, а за межами саме України вже фактично цифра досягає 8 тисяч дітей. І тому, чи долучаться вони до освітнього процесу, зрозуміло, що ні. Ось, власне, так. Яка позиція щодо тих дітей, які поїхали, і от просто банально, вони підуть зараз в інші навчальні заклади. От я знаю, що Польща відкрила класи для українців, і навіть є ціло зібрані класи, де українські діти. Вони йдуть зараз у спортивні секції. Що говорять педагоги от, зі всієї України про таку категорію учнів? Ви знаєте, якщо є можливість нашим дітям долучитися до дистанційного навчання, будь ласка, ми раді завжди і на зустріч підемо. Ось, чи то в синхроні, чи в асинхроні, немає різниці. Хоча, якщо держави, сусіди, які дають можливість нашим переселенцям, власне, нормально проживати за межами України, і, власне, і дітям нормально навчатися, адже навчання – це основа, то, звичайно, ми не проти, і, власне, анонсував міністр освіти Сергій Шкарлець, що цей процес саме долучення наших учнів за межами України, чи то в Польщі, чи то в Німеччині, чи в інших державах світу, де перебувають наші діти, контролює і модерує саме Міністерство освіти. Маємо надію, що знання не будуть гіршими, може, і ще кращими, будемо тільки тому тішитися. А ось як взагалі оцінювати дітей зараз в цей період? Тобто ж вчителі мусять запитувати, як ми будемо їх, чи писати контрольні по вайберу і скидати вчителю, щоб мати хоча б оцінки за цей проміжок часу? Ви знаєте, формат роботи і формат оцінювання визначений кожним закладом освіти. Але в цей час також, коли були проведені педагогічні ради 14 березня, в кожному закладі визначалися і з форматом оцінювання і так далі. Але так скажу, що моніторуючи ситуацію, кожен заклад освіти, кожен керівник говорить про те, що поганих оцінок ставити в цей поганий час, дійсно, такий досить такий, ну, важкий час, не маємо можливості, не маємо права в першу чергу, тому що так, ви знаєте, психологічно не просто дитині, а тут ще відповідно такий акцент щодо оцінки. Ось все на зустріч учневі. А от з приводу психологічного такого спілкування учителі, от я впевнена, вони ж зараз мають бути тими, хто підтримує. От дивіться, часто не так мамам можуть послухати, як послухати вчителя, тому що вони для них є авторитетом, навіть по відеозв'язку вони ж на них рівняються. Вчителі зараз мають якийсь інший підхід з психологічної точки зору говорити про те, в яких ситуаціях діти зараз? Знаєте, кожен педагог, він користується своєю академічною свободою. Власне, що класний керівник, що класовод, що педагог на уроці, обов'язково кожен рок має початися з певної такої якоїсь релаксації, власне, і закінчується певним таким акцентом і на національно-патріотичній якійсь основі. Думаю, що кожен педагог, він використовує ці моменти, радо спілкується з учнями, ось, і діти це відчувають. От сьогодні теж слухала в одному з інтерв'ю щодо освіти. Є такі предмети, наприклад, там образотворче мистецтво, трудове навчання, можливо, фізкультура. Ще на них зараз буде робитися акцент? Чи вони десь будуть, можливо, не в тому графіку нашому шкільному, коли їх ми мали так серед розкладу уроків ці предмети часто? Тут, можливо, буде менша на них увага? Ви знаєте, ні, не буде менша увага. Так скажу, що під час і ковіду, власне, так пандемії, коли використовувалися, знову ж таки, різні технології дистанційного навчання, і фізкультуру ми проводили дистанційно, і трудове навчання, і образотворче мистецтво. Яким саме чином воно буде переходити? В кожного педагога є карт-бланш. Тобто він має можливість чи то давати в форматі асинхронно, чи в синхронні, чи якісь завдання робити. Ну, не знаю. Тобто кожен педагог, відповідно, буде виходити з своєї академічної свободи і використовувати все, що може, все, що вміє, всі свої знання, вміння для того, щоб зацікавити учня також і в рамках тих предметів. А ось дивіться, в період сирен і цієї повітряної тривоги, як вчителі мають, мабуть, якусь інструкцію, мають вони себе поводити чи писати до наших батьківських груп, як ми маємо діяти? Під час уроку мається на увазі? Так, коли припадає ось година, коли ми маємо зустрітися. Ну, всі ми добре розуміємо, що ми маємо реагувати під час сирени, відповідно, ясне діло, що є сирена і є заняття в форматі, синхронному форматі. Зрозуміло, це обов'язок педагога зупинити навчальний саме цей урок, відповідно, і сповістити про те, що є зараз сирена, і хто перебуває в межах чи області, чи в міста Луцька, будь ласка, спуститися і так далі. Навчання зараз чи заняття зараз призупинено. В асинхроні, зрозуміло, що це ніякого відношення немає, тому що це
це можна виконувати завдання в асинхроні в будь-який час, зручний для дитини. От взагалі зараз наші школи по всій території нашої територіальної громади можуть бути використані як місця. Ну от тут навіть не говориться вже про шкільне навчання, куди можна прийти і здобувати освіту, а про те, де можна сховатися в період сирени, зокрема. Звичайно, так, кожен заклад освіти, чи заклад дошкільної освіти, садочок, чи то школа, чи позашкільної освіти, він має, не кожен, звичайно, але мають вони підвальні приміщення, півцокольні приміщення. Є заклади освіти, які чітко визначені рішення міської ради, як протирадіаційні укриття. Таких закладів освіти в межах громади є в нас 7. Ось, тобто, фактично, із першого дня війни, з 24 лютого, мешканці мікрорайонів, тобто, фактично, ми знаємо, що садки, вони розміщені, і школи розміщені в спальних мікрорайонах, вони зверталися до керівників закладів освіти, ті, відповідно, відкривали ці підвальні приміщення, визначали їх як укриття, максимально сприяли мешканцям мікрорайону для того, щоб вони були розміщені в цих підвальних приміщеннях. Тому що все-таки заклад освіти – це приміщення, яке в свій час будувалося досить так монументально, можна сказати. Відповідно, воно є дійсно якісним укриттям. Хоча не всі вони визначені як укриття. Це є підвальні приміщення, де можна укритися. Кажу ще раз, керівники закладів освіти, раду на зустріч йдуть, і організовано чергування в закладах освіти, педагоги, керівники, заступники. Вони, власне, чергують навіть нічний час і забезпечують саме цим укриттям мешканців нашої громади. Ви знаєте, я просто до усіх звертаюся. Сьогодні Ігор Поліщук, Луцький міський голова, закликав не нехтувати системою оповіщення і, зрештою, реагувати. От просто, от знову ж таки, на підтвердження, йдете поруч зі школою, знаєте, що там можна укритися, перебути той час. Пане Віталію, на масковий режим ніхто не звертає увагу, в школу заходити можна. Правильно я розумію. Раніше ми всі оберігалися переходити поріг школи. Школу у нас як заходили, так і заходять тільки учасники освітнього процесу. Це педагоги, зрідка батьки. Ось, а вже в підвальне приміщення, а в підвал потрапити не обов'язково через школу йти. Відповідно, підвальні приміщення, вони відчинені завжди. Ну, там чітко зазначено і написано укриття. Укриття, слово, відповідно, можна скористатися укриттям. Кому є необхідність і потреба, не треба цим дійсно нехтувати, треба спускатися в укриття. Там обов'язково ви віднайдете і психологічне розвантаження, тому що це приміщення школи, там завжди чергують і педагоги, і психологи, і можуть щось порадити, і заспокоїти. Буде завжди обов'язково, запропонують водички чи чаю навіть і так далі. Тобто все нормально, як в школі. Ви знаєте, нас зараз чують ті діти, які приїхали, тимчасово переміщені особи, тепер так їх називають, або біженці. І дуже багато дітей серед тих 10 тисяч осіб, які сьогодні поповнили нашу громаду. Це всі, хто внутрішньо переміщені сьогодні. Таку цифру сьогодні назвав Ігор Поліщук. Як ці діти можуть доєднатися до навчання в нашій громаді? Процедура дуже спрощена. Це називається тимчасове доєднання до освітнього процесу в закладі освіти. Знову ж таки, анонсовано міністром освіти, власне. Він зарекомендував, що тільки на основі заяви батька чи матері можна доєднатися дитині до освітнього процесу. В нашому випадку освітній процес відбувається в дистанційному форматі, тож доєднатися до дистанційного уроку в закладі освіти. На сьогоднішній день, саме на обідню пору, так, на першу годину, в нас таких діток доєдналося вже 136 дітей в закладах освіти громад. А от поза межами Луцька, це наші громади, які доєдналися в сільських місцевостях. Ось Жидичинська, там Заборльська, теж така можливість є. Звичайно. Хто там зараз перебуває? Звичайно, є одиничні випадки, також і по сільських місцевостях, власне, і ті школи назвали, 31-й ліцей, 32-й ліцей, також мають таких учнів. Тобто шукаємо директора, так. Пишемо заяву, так. Одного із батьків. Так. Документи, якщо, можливо, хтось втратив свідоцтво про народження, має якісь... Поки ми про це не говоримо, тому що якщо ми говоримо про доєднання тимчасово до освітнього процесу – це одне для тимчасово переміщених осіб. Яка буде процедура в майбутньому, ми поки що про це не говоримо, тому що згідно із постанови 2018 року про прийом дітей у 1, 5, 10 класи і про прийом учнів взагалі в школу, чітко визначений перелік документів і процедура, яку треба дотриматися. Якщо дійсно буде втрачені документи, то цю процедуру треба буде відповідно відшліфувати, відпрацювати, треба буде дійсно радитися з юристами, треба буде радитися і має бути якийсь план дій, визначений саме Міністерством освіти в таких випадках, тому що поки що ми на рахунок цього ще нічого не говоримо. Це поки що тимчасове доєднання до освітнього процесу. Школи радо до цього йдуть. При необхідності з часом, ясне діло, чи довідку про навчальні досягнення учня можна видати, чи ще щось для того, щоб в процесі отримати і документ про освіту.
Як нашим 11-класникам реагувати на ці події? У них завжди була пробна сесія з ЗНО, за яку вони платили гроші і реєструвалися в січні. Як їм от зараз? Які є, можливо, ваші поради їм навіть, які нас чують зараз, майбутні випускники? Навчатися, вчитися, використовувати цей час для того, щоб максимально здобувати знання. Тому що інакше нічого не можна порадити, тому що чи буде зовнішнє незалежне оцінювання, чи буде в форматі ДПА, чи буде воно як зовнішнє незалежне оцінювання при вступі до вищих навчальних закладів, чи буде якийсь єдиний вступний іспит, чи потрібно буде підтягувати оцінки зі всіх предметів, щоб отримати високий бал, середній бал свідоцтва про повну загальну середню освіту. Ніхто про те нічого ще зараз на сьогоднішній день офіційно не може сказати, тому що є анонсоване міністром освіти щодо позиція його щодо скасування ЗНО. Ми добре знаємо, що цю позицію має підтримати як мінімум 226 депутатів Верховної Ради України. Це зміни до закону України про освіту, тому що це не просто так анонсувати. Треба відповідно, щоб було певне законодавче обґрунтування цьому. Ось ми цього чекаємо. Буде така позиція нашого законодавчого органу. Відповідно, далі будемо і реагувати ми. Ну так скажу, дітям потрібно максимально вчити ті предмети, які необхідні для вступу, простими словами, той чи інший, відповідно, вуз, обрійний вуз. Ну, це така, звичайна, моя пропозиція. Не розслаблятися, я просто так скажу. В цей час, якщо є можливість, дійсно не розслаблятися, це майбутні наші професіонали нашої України. Ви знаєте, ще декілька запитань. Спортивні секції не на часі, але це теж турбує тих, хто сьогодні не займається при школах. Всі наші школи мали можливість дітей віддати батьки, аби вони займалися спортом. Що тут скажете? Тут наразі на паузі, тому що це провести спортивну секцію чи якусь іншу в онлайн-режимі, зрозуміло, що це навіть недоречно. Чекаємо, поки на паузі. Наші спортивні зали перетворилися на плетіння сіток. Ви бачили наживо, як це відбувалося? Звичайно, не тільки на плетіння сіток, в інших потребах використовуються наші школи. Але, звичайно, бачив, звичайно, наші педагоги – це не просто ентузіасти, це люди, які щирі патріоти нашої держави. І включилися перші. Всім вчителям скажу дякую. Вони перші, хто включився в плетіння сіток. Звичайно, так. Перші. Ну, погодьтеся, правда? Так. Саме в спортивних залах. Так. Це погоджуюсь, так. Ви знаєте, на продовження теми вчителів. Ті, хто внутрішньо переміщені, мають дипломи дійсно освітянина. Чи вони мають надію отримати роботу? От вони зараз підуть в центри зайнятості. Що тут ви скажете? Ви знаєте, в нас немає браку педагогів. Навіть ті педагоги, які виїхали за межі громади, вони все одно, відповідно до Кодексу законів про працю, мають можливість долучитися до освітнього процесу в дистанційному форматі. Закон дозволяє. Але є брак певних професій, які є в нас не перший рік. Ось керівники закладів освіти, вони постійно виставляють ті вакантні посади, про професії на своїх власних сайтах. Також така інформація є в департаменті освіти. Хто забажає отримати інформацію щодо вакансій конкретно того чи іншого педагога, ось, будь ласка, ми раду завжди зустрінемо, порадимо, чи прямуємо, чи скоригуємо. Ось, і відповідно, якщо у нас буде така необхідність, будемо приймати на роботу. І за дитсадки мушу допитати на сам кінець, що тут? Бо все школа, діти, мої вже діти виросли, то вже, знаєте, за дитсадок забула запитати. Що тут? Яка ситуація з маленькими дошкільнятками нашими? Якщо ми з 24 лютого по 14 березня були в канікулярному режимі в закладах освіти, то офіційно призупинено освітній процес в закладах дошкільної освіти. Призупинення зараз і досі актуальне. Тому що ви розумієте, що дітки маленькі, долучити їх до онлайн-режиму виховного процесу, в принципі, там є форми певні вже, які йдуть, розробляються Міністерством освіти, різноманітними розробниками, будемо дивитися, апробовувати їх, можливо, і буде доречно використовувати, але наразі можливості такої нема, тому що бачите, що кожного дня в нас є повітряні тривоги, і кожного дня небезпека завжди є, і тому діти – це найважливіше. Ось, і тут як зреагувати, тут я просто не знаю. На сам кінець, от ваше таке побажання всім нашим вчителям, усім нашим учням і старшої школи, знаєте, як нам терпіння набиратися, витримки і чекати перемоги. Що ви їм скажете, пане Віталію? Звичайно, терпіння. При можливості максимально себе догружати навчальним процесом самостійно. Ось, все буде Україна, слава Україні! Героям слава! Віталій Бондар, директор департаменту освіти Луцької міської ради, був гостем нашого ефіру наживо. Бережіть себе і хай все буде гаразд у нас. Дякую.
Нагадую, що 12-й канал продовжує працювати для вас наживо, аби ви отримували лише оперативну та актуальну інформацію. Усім дітям здоров'я. По тобі екрану «Все буде Україна». Малюймо малюнки, гарні, красиві, щасливі. Мріємо про майбутнє усі разом. І дай Бог зустрінемося в наших шкільних класних кімнатах і на останньому дзвонику під мирним щасливим небом. Бережіть себе і побачимось.